Ти бандитка? Так. Ти бандитка. Ти така маля бандитка, так. Ти така бандитка, бандитка. Нападає тут. Майор Грачов задумався. Таке прізвисько варто, він вже раніше десь чув. Але де? Зараз з цим пізніше. Це вони з ним так. А ти морда так. Ти що мамі робиш? Ти нашу маму кусаєш? А, нашу маму кусала. А ти така морда. І що ти робиш? А? Кусюка противнюк. Кусюка противнюк. Він майстер шукати пальчики. Пусти маму. І труповозку теж виклик. Ау! Діма! Плавився назад у райвідділ. Грачову ще треба було повідомити неприємну звістку медсестрі покійного Кузінкова, що він ні завтра, ні післязавтра на роботу вже не вийде. Дивіться далі. Сищики розслідують убивство хірурга. Напередодні до нього приходили двоє дивних суб'єктів. Що то були за особи, слідство треба встановити. З усіх доказів свідок запам'ятала лише одне. Татуїва. Ти злюка! Щас дам по морді. Ня! Ня! Ось що у мене в покої. Баскетболістка відбиває це одіяло прям так. Ух. Ага, ти в засаді? Ти в засаді. Дуже-дуже в засаді, так? Зменшити бактеріальний наліт. Чистота з усіх сторін. Щіткуй, ниткуй, Лістерин.